Доброго дня, шановні поціновувачі, смачних та безпечних овочів. Вітаємо вас на Херсонщині. Сьогодні ми постараємося відкрити вам двері в той проект, який ми з колегами компанії Сенгента започаткували в цьому році. Шановний Володимире, доброго дня. Доброго дня. Сьогодні я хочу, щоб ви розповіли трошки нашим глядачам про те, чим ми тут займалися на протязі 2020 року. Ну, насправді, ще сезон не закінчився. І проєкт цей був розпочатий набагато раніше, починався він з минулого, з 2019 року, і в цьому році ми продовжили. Якщо в минулому році ми займалися виключно картоплею, то в цьому році ми перейшли на овочеву групу і, відповідно, підтримуємо протокол вирощування на овочах. На сьогоднішній день ми знаходимося в господарстві, яке зветься «Зоря Каховщина», і на базі цього господарства за протоколом вирощування вирощується на сьогоднішній день морква, цибуля, томат. Володимире, хочу вас запитати, яка ж все ж таки філософія цього проєкту? Для чого ми це робимо? Як ви розумієте, виростити будь-які овочеві культури без відповідної системи захисту неможливо. Велика чисельність як шкідників, хвороб, бур'янів, які супроводжують культуру в процесі всього сезону вирощування. І основна мета була не тільки захистити культуру від шкідників або хвороб, але і була мета, і головна ціль цього проєкту – це отримати мінімальні пестицидні залишки. Тобто створити такі умови, де застосування пестицидів в кінцевому результаті буде безпечно для споживача. Як ми можемо це прогарантувати, що цей продукт буде безпечний для споживача? Для того, щоб прогарантувати і відповідно побудувати систему, враховується як біологія збудника, так і своєчасні застосування тих чи інших пестицидів. І відповідно, після того, як закінчується проєкт, ми використовуємо лабораторії нашого партнера, тобто ми звертаємося до лабораторії PLT з метою підтвердити пестицидні залишки, тобто на фактичний момент, на момент споживання. Яка кінцева цінність цього проєкту для споживача кінцевої продукції? Ну, в першу чергу, взагалі, ви розумієте, що ринок перенасичений овочами, і овочі мають не тільки гарний зовній вигляд в кінцевому результаті, але вони ще й мають бути всередині безпечні. Оцінити це на смак або на запах – це неможливо. Тому овочі можуть виглядати по-різному, але безпечність цього продукту, вона буде саме залежить від пестицидних залишків. Наскільки він є безпечним з точки зору споживання. Супер! Я зрозумів, в чому буде цінність цього проєкту для кінцевого споживача, а в чому ж цінність цього проєкту для товаровиробника? Ви розумієте, що ситуація дуже часто в виробництві відбуваються такі моменти, коли відбувається тушення пожежі. Пожежу в якому плані? Пожежу шкідників, пожежа хвороби. Ці моменти виникають в тих випадках, коли система не враховує певні моменти. Навіть тут та система, яка була запропонована з початку сезону, вона мала певні зміни. Ви розумієте, що клімат цього року він суттєво відрізняється від клімату, який складався в 2019-му. І, відповідно, застосовувати якусь догматичну систему захисту буде вкрай неправильно. Ця система динамічна, вона враховує основні аспекти, але є певні моменти, ну, в частності, в 2020 році дуже серйозний спалах чисельності трипса тютюнового, на цибулі він створює певні проблеми. Тому від початкових планів, які були заплановані в системі захисту, ті позиції дещо посилювали, тобто додавали додатково ще дві інсектицидні обробки. Для мене все зрозуміло. Хотілося б дізнатися, все ж таки, на яких культурах ми можемо започатковувати такий вид співпраці? В принципі, будь-яка культура, яка на сьогоднішній день вирощується в Україні, це і плодово-овочевий ринок, інші культури, можуть потрапляти під такі протоколи вирощування. Мета не міняється не на овочах, не на ягідах, не на фруктах, тобто зміни немає. Основна мета, якщо є для господарства, є важливо для споживача отримати такий продукт, компанія Сенгента може запропонувати протокол, який буде враховувати ці аспекти. Відповідна побудова системи захисту, вона буде враховувати. Ну, наприклад, да, дуже часто полюбляють фермери, ви знаєте, є системні фунгіциди, і дуже часто полюбляють їх застосовувати в кінці сезону вегетації.
Це вкрай є неправильно. Чому? Тому що ми розуміємо, що діюча речовина, залишки цієї діючої речовини, вони будуть в ітогі знаходитися і в продуктах, тобто в цих плодах, які ми отримуємо, корнеплодах. Це дуже важливий момент. Ці моменти ми враховуємо, тому ми будуємо систему захисту таким чином, щоб якраз мінімізувати оці залишки пестицидів. На сьогодні я так зрозумів, що відповідальність несе компанія Сингента, відповідальність несе товаровиробник. Хто ж все ж таки додатково задіяний в цей проєкт? В цьому проєкті задіяний, помімо самої Сингенти, яка має дуже широкий, потужний портфель пестицидів, це дійсно якісні продукти, але і від виробника теж дуже багато чого залежить, тому що своєчасність обробки, правильно налаштований оприскувач, в якому, між іншим, компанія Сингента теж може надати допомогу. Ми маємо власний підрозділ, який займається налаштуванням оприскувачів, відповідно, підбір розпилювачів, які будуть відповідати умовам на момент внесення об'єму води для робочого розчину та все таке інше. Тому як Сингента відповідає, так і виробник. І кінцевим варіанті – це контроль цих результатів, які ми отримуємо, і нам тут допомагає лабораторія PLT. Але ж все ж таки я розумію, що кінцева мета – це щоб ця продукція попала на лавки на мережі супермаркетів, і супермаркет в першу чергу зацікавлений в цьому проєкті. Відповідно, так. Ви розумієте, що для того, щоб пройти оцей весь ланцюг, який включає в собі ті самі аналізи, які коштують грошей, і определені моменти, які потребують додаткового інвестування, додаткових коштів в господарстві, тому що будь-який проєкт, в який ми бажаємо, щоб він був вдалим, він потребує певних інвестицій. Він потребує определеного роз'яснення роботи з споживачем, тобто пояснити, наскільки це важливо. Тому що, заходячи в супермаркет, можна побачити зовні однакові продукти, але один продукт може коштувати дорожче, другий – дешевше. І тут питання чого? І от якраз тут і буде відповідь на ваше питання, чому саме така продукція може коштувати дорожче. Це пов'язано з цими циклами і з додатковими затратами, які є обґрунтовані. Тому що безпечне споживання – це головна мета будь-якої сфери продуктів харчування. Ми з вами зустрічаємося тут не один раз в цьому сезоні. Я можу сказати, що якщо говорити про моркву раннього сроку посіву, то тут вже сезон на фіналі. Як ви, задоволені цим результатом чи не задоволені, Володимире? Ззовні, безумовно, ми добилися мети як пестицидна компанія. Ми бачимо, на сьогоднішній день гарна культура виглядає, тобто у нас лист без пошкодження, відсутні основні хвороби, такі як альтернарія або борошниста роса. Ми проводили коп. Корнеплід теж знаходиться в гарному стані, тобто він чистий, без ознак пошкодження, ураження будь-якими хворобами або шкідниками. Але для мене кінцевий результат буде після того, як ми проведемо аналізи в PLT-лабораторії і отримаємо саме пестицидні залишки.